Ми вийшли з коаліції після того, коли президент Порошенко на догоду Путіну і під тиском Меркель і Оланда намагався протягнути в парламенті зміни до Конституції про надання особливого статусу для Донбасу. Ми вважаємо, що ця реалізація кремлівського плану призведе фактично до знищення країни. Мене дивує, наскільки люди, які сьогодні керують країною, наскільки вони недалекі. Я сьогодні чую повідомлення із парламентської трибуни. Вітаємо вас із тим, що Крим отримав автономний статус. Вони ж дауни, вибачте мене, урядові, наголошую. А то знову скажу, що дітей даунів ображаю. Я дуже люблю дітей даунів, але коли нами керують країною люди, які не знають історії, 20 січня 1991 року в Криму відбувся референдум, в результаті якого Кримська область України стала автономною республікою Крим. І сьогодні нам кажуть, що це свято. Яке це свято? Я вважаю, що це величезна помилка була, коли Криму дали автономію, коли пішли на поводу московського керівництва. Я вважаю, величезна помилка була, коли в Криму залишили Чорноморський флот, який потім виконав функції троянського коня під час захоплення в 2014 році. І тому це не свято. Свято буде тоді, коли в Україні буде відновлено мир, територіальну цілісність нашої рідної країни. Свято буде тоді, коли кожен українець матиме роботу, зарплату і з впевненістю дивитиметься в завтрашній день.